Цьому посуду 5000 років. Навіть важко уявити, ким були люди, що з нього снідали чи вечеряли. Науковці відносять предмети побуту до епохи Трипілля. Знайдені вони були і в Теребовлі, і біля Теребовлі. Це біноклеведна посудина, на рахунок якої ще історики сперечаються, для чого вона була призначена. Зооморфні та антропоморфні фігурки. Дивуватися зарано, є артефакти ще давніші. Тут зуби мамонта знайдені в Теребовлі біля ратуші. А це сторінки історії Теребовлі від середньовіччя до ХХ століття, аркуші з давньої Тори та рідкісний екземпляр Біблії. Зі стародруків в музеї є польська Біблія початку 1900-х років. Правда, збережена не дуже добре і чекає реставрації. Зі старовинних меблів тут бомбетель, прядка і скриня початку ХХ століття. Є тут і цитра, якій близько сотні років. Інструмент належав українському священнику та композитору Євгенові Купчинському. Щоб зацікавити відвідувачів історією, музейники вдаються до сучасних пристроїв. Мультимедійний такий сенсорний стіл, на якому можна переглядати старі фотографії та старі карти. В сучасному світі трошки треба змінювати підхід до музею, до експозицій. І музей не повинен бути просто зібранням якихось старих експонатів, старих речей, а мусить нести ще таку культурну і освітню функцію. Відтак, у підвалах музею тепер кінозал і творча майстерня. Тут відбуваються майстер-класи із художнього розпису, виготовлення фігурок з гіпсу, миловаріння. Ще багато різних задумів є, що нового тут можна ще зробити, додумати, як ще більше осучаснити екскурсії, зробити їх набагато цікавішими як для дітей, так і для дорослих. Поєднали історію та сучасність, і відвідувачів стає в рази більше. Такі спостереження музейників. До всіх новацій доєднався відомий місцевий скульптор Олег Котик. Посеред музею посадив дерево. Не справжнє, звісно, але такий мистецький витвір запам'ятався відвідувачам. Відтак, Теребовлянський музей-майстерня має друге ім'я – музей на дереві.